Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання, ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Державна міграційна служба України продовжує відкривати нові районні пункти з оформлення та видачі біометричних паспортів по всіх регіонах України. Це дає змогу мешканцям невеликих містечок зробити закордонні документи нового зразка за місцем проживання, не долаючи задля цього чималі відстані до обласних центрів. У місті Вижниця, що на Буковині, на базі районного сектору управління Державної міграційної служби відкрили робочу станцію з оформлення та видачі паспорта громадянина України для виїзду за кордон нового зразка. Тепер жителі двох районів зможуть на місці зробити відповідні документи. Раніше їм доводилося задля цього декілька разів долати відстань майже у 100 кілометрів до сусіднього району, де надавалися такі послуги. Сторожинецький район, здається, найближче. Дуже незручно було. Тим більше декілька разів поїхати серед тижня, якщо працюєш, це не зовсім зручно. Не потрібно їздити в інший район, це набагато зручніше стало. Набагато ближче їхати. Зручно. Переваги відкриття робочої станції оцінили й самі працівники районного сектору служби. Кажуть, відтепер жодних черг не буде. Людей звертається, в принципі, дуже багато, але так як ми їздили в інший район, то створилася черга на подачу документів і на отримання закордонного паспорта. Але я думаю, що з відкриттям нашого центру ця черга дуже швидко зникне, тому що ми зможемо на день приймати від 30 до 40 людей. Розмови про необхідність такого пункту велися вже кілька років поспіль. Проте лише зараз це стало можливим завдяки співпраці міграційної служби з обласною та районною держадміністраціями. Хотів відмітити, що це все створено в Вижницькому районі. Саме встановлена робоча станція по прийому замовлень на виготовлення закордонних паспортів громадянам України завдяки зусиллям керівництва Державної міграційної служби України, також плідної співпраці з органами місцевої влади, обласної, завдяки голові районної ради Вижниці, голови районної державної адміністрації, мера міста було виділено приміщення. На сесії районної ради було винесено питання про виділення приміщення. Депутати Вижницької районної ради проголосували про надання в оренду Державній міграційній службі управлінню у Чернівецькій області даного приміщення. Відповідно, були зроблені ремонт. Це, по-перше, буде і надходження до бюджету місцевого, плюс люди зможуть не стільки багато зазначати свого часу, затрат, а приїхати до нас в районний центр і отримати дійсно якісну послугу, яка сьогодні задекларована на всіх гілках влади. Щоб запрацювала робоча станція, міграційникам довелося придбати необхідну апаратуру, яка коштує чимало. Апаратура, що стосується комп'ютерів і машини, зчитуючі для біометричного закордонного паспорта, порядка 600 тисяч гривень, і обладнання, зв'язок і так далі, порядка 200 тисяч гривень. Закуплено за рахунок коштів Державної міграційної служби України. За словами керівника обласного управління ДМС, найближчим часом подібні робочі станції планується відкрити ще у трьох районах краю. Незабаром довгоочікувані літні канікули, час подорожей і вражень. Але поїздки, особливо закордонні, слід планувати заздалегідь. І починати варто з найважливішого – документів для дітей.
Раніше діти перетинали кордон країни, будучи вписаними в закордонні паспорти батьків. Видавалися їм і окремі проїзні документи. Відтепер вони вже із самого народження отримують власні закордонні паспорти. Діти 16-літнього віку отримують паспорти, як і дорослі, сроком на 10 років. Діти з 12 років, значить з 12 років можуть отримати паспорти, как с биометрическими уже данными, так и без биометрических данных. Діти до 12 лет получають паспорта без біометричних даних. Таких заходів було вжито для безперешкодного виїзду дитини за кордон, адже дитячий проїзний документ визнавався не всіма країнами. Якщо сравнювати паспорт громадянина України для виїзду за границю і дитячий проїзний документ, то дитячий проїзний документ, к сожалению, признавався не всіми странами. Тобто його не признавали Чехія, Іспанія, Португалія, а загранпаспорт теперішнього образця, він же видається повністю такий же, як і взрослому чоловіку, тільки сроком дії на 4 роки. Для того, щоб оформити дитячий закордонний паспорт, батькам малюка потрібно зробити таке. Родителі подають, обращаються в місті в нашу службу, оба родителя, подають свої документи, підтверджуючи їх личність, свідчення про народження дитини, ну і, звісно, приводять дитину, якщо подають фотографії. Для отримання паспорта дитину необхідно свідчення про народження і плюс документи батьків і код платника податків. Якщо ж біометричний паспорт батьки виготовляють для немовляти, то його фото вони повинні принести із собою. Це фотокартка 10x15 на матовому папері та стандартні фотографії 3,5 на 4,5 см. Міграційники уточнюють, що нововведення не стосується тих дітей, які вже мають закордонні документи або ж їхні дані внесені до паспортів батьків. Дитячі паспорти європейського зразка виготовляють за 20 робочих днів і термінові за 7. Їхня вартість 391 гривня 47 копійок та 478 гривень 62 копійки відповідно. Завітавши до одного з центрів обслуговування громадян паспортний сервіс, ви можете не лише оформити документи для виїзду за кордон, а й виграти подарунковий сертифікат. Традиційна акція для клієнтів центрів принесла багатьом щасливцям можливість вирушити у бажану подорож. Розіграш проводився серед клієнтів центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Доля обирала переможців у кожному місті, а працівники та представник туристичної компанії-партнера урочисто нагороджували клієнтів. Поздравляємо вас з побідою в очередному розіграші сертифікатів від компанії «ТУІ» і «Паспортного сервісу». Хочемо подарувати вам цей подарочний сертифікат, який ви можете реалізувати в будь-якій точці «ТУІ» турагентства. Желаємо вам ярких емоцій. Тепер кожен із переможців розіграшу зможе відвідати вподобану країну світу. Наприклад, Дмитро, що отримав подарунковий сертифікат у київському паспортному сервісі, вже давно мріє про подорож за кордоном. Хороше, ми прийшли з сім'єю, подали заявку, нас хорошо обслужили, прекрасно навіть. Ну, хочу поїхати либо в Африку, в Італію, або в Францію. Переможці акції зможуть відпочивати у Європі, екзотичних країнах або ж подорожувати теренами рідної України. Наразі паспортний сервіс чекає на наступних клієнтів, які зможуть отримати шанс на перемогу при оформленні документів для виїзду за кордон для себе або своєї дитини. Хочемо поздравити всіх победителей розіграшу, щоб вони разом зі своїми рідними і близькими змогли насладитися отдыхом, получить массу положительных эмоций, отдохнуть во всем мире, а также на территории Украины. Мы, как оператор ТУИ, можем помочь им, так как мы запустили новый проект «Знает он в Украине». Это авторские туры. Подобного не сделал еще ни один туристический оператор, поэтому каждый человек может полностью узнать прелести нашей прекрасной Родины. Чтобы взять участь в наступному розыгрыше, необходимо стать клиентом будь-якого центру «Паспортний сервіс», заповнити акційну анкету та чекати на розіграш і посмішку долі. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!
Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт – це перший крок назустріч мандрівкам світом. Зробіть цей крок з паспортним сервісом.